Студія Андрій Панків, вітаю вас. Роботу незаконних автозаправок у місті обговорили вчора на засіданні 19-ї сесії Івано-Франківської міської ради. Докладніше в сюжеті Лідії Середюк. Керівник муніципальної варти Богдан Кухарук розповів, що у місті зараз функціонує 25 нелегальних заправок. Більшість – поблизу житлових будинків. Кілька місяців тому створили робочу групу, яка повинна боротися із нелегальним бізнесом. До складу ввійшли правоохоронці та депутати. Проте незаконні заправки досі працюють. Ми би просили прийняти звернення до правоохоронних структур України, так, рівня міністерського, для того, щоб вплинули і допомогли вирішити цю проблему. Це звернення підтримали 37 депутатів. Боротьба із таким нелегальним бізнесом триває кілька років. Протокол складається або фіскальною службою, або органами МВС. Там є перелік у кодексі визначений і постанову виносить суд. Значить, суд може винести постанову про застосування штрафу, там до 17 000 85, і з конфіскацією такого знарядського праці і самих паливно-мастильних матеріалів. Незаконні заправки на приватній території. Демонтувати їх можна за рішенням суду. Міський голова Руслан Мартінків каже, що будуть звертатися до Міністерства юстиції. Може, якусь комісію прийшлють київську. Ну це просто смішно виглядає, коли у нас в Франківську в зоні житлових будинків. Всі норми порушуються. Я розумію, що вони не зареєстровані. Ну і від собі. Людина взагалі торгує, не платить жодних податків, просто як приватна особа торгує в великих обсягах бензином. Ця заправка – одна із 25, про які говорив на сесії керівник муніципальної варти Богдан Кухарук. Тут зустріли водія, який заправляє свій автомобіль. Мені тут вигідно, близько. Чи знаєте, що ця заправка може бути встановлена законом? Ні, я не знаю, мене це не цікавить. Вас тобто не хвилює? Ну як законно? Я не знаю, тут всі заправляють, це не тільки я, купа машин. Після розмови з водієм на цій заправці до нас підійшли невідомі. Хто тобі заплатив? Де включиться, будь ласка? Хто може й упасти? Лідія Середюк, Андрій Шустакевич, Ігор Струк, ЮА Карпати. Комунальники Івано-Франківська з початку цього року виявили відсутність 31 каналізаційного і водопровідного люків та 9 решіток для водовідведення. Про це вчора під час оперативної наради міського голови повідомив генеральний директор комунального підприємства Івано-Франківськ «Водоекотехпром» Роман Кіманчук. За його словами, із виявленими порушеннями працівники підприємства звертаються до правоохоронних органів. У нас 50 тисяч люків на балансі. Коли ми їх виявляємо, проходячи день чи два, ми звертаємося до них, всі листи є, що кожного місяця і по мірі викрадення чи пропадання люків ми звертаємося, але поки що така ситуація невтішна. Було виявлено відсутність 31 люка водопровідних та каналізаційних. Ну і виставку дитячих малюнків з нагоди 356-ї річниці від Дня міста Івано-Франківська та виставку світлин ветеранів в праці експонують сьогодні в міській поліклініці номер 1. Виставку відкриють в актовій залі. За словами організаторів, для дітей передбачені подарунки. Початок заходу о 12-й годині. Керівником закладу, також спільно з працівниками закладу, було прийнято рішення організувати таке невеличке свято як для наших відвідувачів, так і для працівників нашого закладу у вигляді виставки малюнків дітей працівників закладу під таким гаслом «Місто Івано-Франківськ – місто майбутнє». Тобто запрошуємо всіх відвідувачів, так само наших працівників, всіх бажаючих, хто буде тут, щоб скоротати свій час, поглянути, які так само є талановиті діти і медиків. Ну що ж, одразу по закінченні випуску новин дивіться програму «Карпатський ранок». І я передаю естафету моїм колегам, ведучим програми Юлії Март та Мар'яні Джерч. А у мене наразі все. В студії працював Андрій Паньків. Наступний випуск новин дивіться о 8:30. Залишайтеся з нами.